Доброго вечора, шановні пані та панове! Ми дуже раді вітати вас сьогодні у цьому залі. І перед початком концерту до слова хотілося б запросити доцента кафедри бандури Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського, доцента Івана Панасюка. Доброго вечора, шановна велика публіка. Сьогодні до нас у гості завітала капела бандуристів Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського. Також солісти, бандуристи, інструменталісти та співаки кафедри бандури нашої академії. Ансамблеве бандурне виконавство і його традиції почались на початку минулого століття завдяки творчій діяльності видатного українського митця Гната Хоткевича, який в 1902 році у Харкові на 12-му археологічному з'їзді зібрав кобзарів з усіх куточків України та вперше об'єднав їх і сформував творчі колективи, бандурні ансамблі. Пізніше, в 20-х роках, разом з Володимиром Андрійовичем Кабачком в Полтаві вони створили Полтавську капелу, в Києві Василь Єбець створив Київську капелу. Після їх об'єднання і до сьогодні ця капела носить назву Національної капели бандуристів імені Майкорові. Щодо нашої капели Київської державної консерваторії, в різні роки нею керували досить відомі музиканти, високі фахівці. Серед них Ігор Марченко, Яків Орлов, який потім був художнім керівником оркестру народних інструментів національного. Народний артист України Сергій Васильович Баштан, Валентин Мальцев, Валентина Петренко, Володимир Кураш. Сьогодні керівником капели є представник славної хорової традиції та професії, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, прекрасний музикант і чудова людина Олександр Заволгін. У програмі капели досить багато творів, серед них класичні зразки української хорової музики, обробки українських народних пісень, також авторські оригінальні твори. Також приємно, що багато учасників нашої капели пройшли школу волинську бандурну. І вони з задоволенням і з гордістю згадують роки, які вони проводили, роки навчання і роки концертів. Так само з Волинською капелою бандуристів Волинського училища культури та мистецтв імені Стравінського під керівництвом заслуженого працівника культури України Тетяни Ткач. Отже, я побажаю усім нам приємного прослуховування. Зустрічайте на сцені капела бандуристів Національної музичної академії України художній керівник та головний регент Олександр Заволгін. Thank you.
Музика Станіслава Людкевича. Слова Тараса Шевченка. Чи ми ще зійдемося знову? Гончарова.
Януковича «Ой, сива є зозулька». Солістка Катерина Ясинчук. Oh.
українська народна пісня в обробці Володимира Марунича. Ой, верше, мій верше. Солістка Катерина Ясенчук. Thank you.
Оркестровка Валентини Петренко. Hey!
Thank you.
музичний керівник та диригент Олександр Заволгін. На сцені студентка Національної музичної академії Горват Софія. Вона виконає для вас пісню «Я ли в полі, де ні травушка була». Чайковський, слова Сурікова.
виконує Марія Ватутіна. Thank you.
Миколи Мозгового слова Юрія Рівчинського, аранжування Івана Панасюка «Минає день». Виконує лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Логощук Наталія. Thank you.
концертний етюд. Для вас його виконає лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Катерина Ясенчук. Анатолій Кос-Анатольський, «Українські соловейки», виконує лауреат міжнародного конкурсу Ольга Буга. Thank you.
Фредерік Шопен, «Ноктюрн до мінор», виконує лауреат всеукраїнського конкурсу, соліст Національної заслуженої капели бандуристів імені Георгія Майбороди, ваш земляк Максим Мельник.
Шульганка. Виконує лауреат міжнародних конкурсів Шульга Ірина. Thank you.
виступить тріо у складі Ганни Ніжегородової, Олени Голоднюк та Ольги Довгої. Тріо виконає для вас дві пісні українських народних, але у власній інтерпретації. Прозвучить «Не сходило вранці сонечко» та «Ой, чорна, яси чорна». Партію ударних виконує лауреат українських та міжнародних конкурсів Євген Ульянов. Thank you.
Національної музичної академії у складі Дениса Сагірова, Максима Мельника, Тараса Мазура та Олега Слободяна. Вони виконають дві українські народні пісні в обробці Григорія Верети. Перша – «Соловейка, чого рано встаєш?» і друга – «Ой, у полі сухий дуб стояв».
Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського. Художній керівник та диригент Олександр Заволгін. Oh,
Засвічу, свічу. Оркестровка Володимира Марунича. Солістка Олена Голоднюк. Олександр Некрасов.
весілля мухи. Інструментовка Анатолія Гончара. Yeah.
Маєвського, Діброво Зелена. Аранжування Олесі Сніжинської, соліст, лауреат міжнародних конкурсів Валентин Детюк. Thank you.
Отож, на завершення. Андрій Севаляк. Обробка української народної пісні «І шумить, і гуде». Солістка Олена Голоднюк. Партію ударних виконує лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Євген Ульянов. Thank you.
вечір з цим морозом, ви в цю залу принесли нам струни бандури. А струни бандури – це наше серце. Ви оживили нас, і все розцвіло. Я, направді, цьому колективу, і ми всі бажаємо натхнення, творчої наснаги, тому що ви дуже натхненно виконували сьогодні твори. А для залу я скажу, це цвіт нашої нації. Нашої необмеженої України. Я їх всіх пам'ятаю по конкурсах, всі мене повростали. І я сьогодні жичу направду. Катерина, я тебе всі знала, ти така славна стала. Смельницька, наша конкурентка. Але направді, тримайте в руках інструмент, бережіть його, несіть в люди. І направді цю красу мені шкода, що її ніхто не бачить і не знає. Її не показують по телебаченню, я десь, як баштан кажу, її не демонструють, але любов повинна бути понад усе до бандури, до української пісні, тому що вище нема нічого, крім прапора, герба і бандури. Слава Україні! Особисто життя, майже немає такого життя, таке все закрою.
Також. Ваше натхнення. Розумієте, я сьогодні навіть не можу виказати ті всі емоції, які я почула. Я дуже вдячна вам, дуже вдячна студентам, дуже вдячна Київській консерваторії, всім, які допомагають тут. І тільки що перша дорога була щаслива, а радісна і веселка, і усипана стежка троянками, не шипами, а троянками. Любов, не треба плакати, тому що це не просто, і не просто кусовки, печати. І хлопці, нам треба побовнути, а не це все. Ну, ти так дуже скромно. Я хочу, це старі записи, але директор пообіцяла мені, що ми запишемо. Дякуємо всім, хто допоміг нам приїхати сюди. Директору музичного училища Василю Івановичу. Дякуємо всім бандуристам, директору філармонії, директору цього славетного залу. Дякую вам, ми щиро для вас сьогодні співали. І бажаємо вам, вашому війську, вашій Волині многое, довге і багате літо. Дякуємо за увагу.